17 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. У селі Погорілівка Чернівецької області впав дельтаплан на город місцевих жителів. Двоє людей травмувалися, їх направили у Заставнівську лікарню. Один із них – житель Заставнівського району, інший – з Кам'янця-Подільського. Про це повідомив начальник Заставнівського відділу поліції Сергій Кушнір. На місце виїхала слідчо-оперативна група. У 10 годин 15 хвилин доставлений в лікарню бригаду екстреної медичної допомоги. Двоє постраждалих осіб внаслідок падіння з лікувального апарату в районі села Погорилівки. Стан при госпіталізації важкий. У пацієнтів постраждалих важкі травми, політравми, травма голови, травма органів черевної порожнини, травма нижніх кінцівок. Одного із них проводиться оперативне втручання. Ми викликали бригаду лікарів-спеціалістів вузьких обласних лікувальних закладів. Другий постраждалий проводиться операція в другому відділенні з приводу остеосинтезу і репозиції травм нижніх кінців. Запрошено необхідну кількість плазми, еритроцитарної маси, крові. Стан лишається важкий. У вагоні, звідки, ймовірно, випав 11-річний підліток, був відкритий технічний вихід. Такі дані попереднього огляду місця пригоди. Про це повідомив речник Національної поліції України Ярослав Тракало. За його словами, цю інформацію він отримав від слідчо-оперативної групи, котра працює на місці. Наразі в рамках досудового розслідування проводяться необхідні слідчі дії. Тобто йде опитування свідків, призначено низку судмедекспертиз, щоб встановити остаточну причину смерті. Очевидно, це була випадковість, можливо, просто був відкритий технічний вихід цей, чи не замкнений, скажімо так, і дитина виглянула і випала, чи це була не випадковість. Нагадаю, 25 липня о 6 ранку між залізничними коліями поблизу села Волоське Деражнянського району виявили тіло дитини. Слідчо-оперативна група встановила особу загиблого. 11-річний киянин, котрий цієї ночі потягом Рахів-Київ повертався додому із спортивного табору з Яремче. Відсотків опрацьовано протоколів на Хмельниччині за одномандатними виборчими округами. Це попередня інформація ЦВК, яка завершила опрацювання всіх електронних протоколів. За попередніми підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині перемогли у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Нагадаю, на позачергових виборах до Верховної Ради за одномандатними виборчими округами Хмельниччини брали участь 90 кандидатів у депутати. Найбільше мажоритарщиків було зареєстровано на 189-му окрузі з центром у Красилові – 26, найменше – на 188-му з центром у Хмельницькому – 6. Пам'ятка архітектури – старовинна церква, що знаходиться у селі Свічна Летичівського району, руйнується та потребує ремонту. Про це каже історик та археолог Сергій Шпаковський. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, громада шукає кошти задля збереження пам'ятки. В якому стані храм сьогодні, бачила моя колега Леся Боровець. У 18 столітті на цьому місці стояла дерев'яна церква, яку розібрали та перенесли в інше село. Натомість наприкінці 19 століття спорудили храм, який зберігся донині. Це церква Святої Анни, каже місцева жителька 79-річна Олена Нечаюк. За її словами, церква у селі Свічна перестала функціонувати під час війни. Вона вже не працювала в війну, її розбило. То це її там підлогу, все вже ремонтували, хлібокомора була. Знаю, що 3 роки. Дід збирав гроші по Україні. Зараз би то він не зібрав, бо його за 3 рублі вбили, щоб знали, що він збирає. А він 3 роки збирав. А мій батько перший брав шлюб в церкві. Під час Другої світової війни нацисти частково розібрали храм, прихопивши дерев'яні балки для переправи через річку Південний Буг, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. За його словами, з 2013 року церква Святої Анни має пам'ятко-охоронний статус. Вона є, як бачимо, унікальним
таким зразком будівництва саме того періоду. Це дійсно і стиль, і напівколони, які ми бачимо, хрестоподібна, з дзвіницею, однокупольна. Це був би унікальний туристичний об'єкт, куди б їхали люди, враховуючи, що тут і поруч є, в Новокостянтинові костел, церква, у нас пам'ятки архітектури і давні історичні місця, городище, літописне місто Кудин теж поруч, унікальна природа, річка Південний Буг. На його думку, до реконструкції пам'ятки потрібно залучати кошти громади та меценатів. Тут потрібно проводити роботу з депутатами якраз, з меценатами, які, ну, повинні б виділити якусь частку коштів на реставрацію цього храму. Хоча б перекрити дзвіницю і купол поставити, щоб не текло і не було далі руйнації. У Летичівській громаді планують на наступну сесію селищної ради винести питання про необхідність виділення коштів на ремонт покрівлі церкви Святої Анни у селі Свічна, каже начальник відділу культури, національностей та релігії Оксана Морозова. Ми, розуміючи, що це є наше культурне надбання, що це те, чим жили наші діди і прадіди, це те, чим мають пишатися наші діти і наші внуки. Ми будемо намагатися робити все для того, аби утримувати такі споруди в належному стані. Хоча б зберегти верх, я не знаю, купол, щоб не затікало туди і не руйнувалося вона до кінця, бо це дійсно унікальна споруда. У Летичівському районі це єдина церква в такому стані, але грошей на реконструкцію громади поки що немає, каже Летичівський селищний голова Ігор Тисячний. Недавно ми там були, дивилися, і, ну, гарно побудова, все, якісна вона, все, ну, але руки беруть своє. Щоб щось зробити, я маю на увазі за священників, долучити громади і разом з людьми це зробити, ніхто цього не робить. Я думаю, на все воля Божа, і ми його зробимо спільними зусиллями. Вартість робіт буде відома після того, як складуть проектно-кошторисну документацію, на яку також потрібні кошти. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини. Фестиваль «Епоха героїв історичної реконструкції» відбудеться у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це повідомив його директор Олег Погорілець. За його словами, фест відроджує традицію фестивалів історичної реконструкції, яка була започаткована у 2003 році. Останній фестиваль був у 2015 році у зв'язку з подіями у зоні ООС. У Межибожі перестали проводити цей фестиваль. Наразі його вирішили відродити. Час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, з представленням дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори, це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку з АТО, зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. Організатор і ведучий фестивалю Юрій Даценко каже, глядачі зможуть побачити на фесті від героїв епохи раннього середньовіччя і до сучасності. Фестиваль відбудеться 10-11 серпня. Учасники, ну, практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Межибіської фортеці ще не було. Спеціальний майданчик для гри в питанк презентували у Хмельницькому на стадіоні спортивно-культурного центру «Плоскирів». Про це розповів голова всеукраїнської організації «Питанк» міста Хмельницького Павло Білецький. За його словами, ця гра не має вікових обмежень. Це сама проста гра, яку можна собі тільки уявити. І в цю гру можуть грати любі категорії людей. І пенсіонери, і діти, і вони між собою так само можуть команду створювати. Там є така дерев'яна кулька, вона називається кашанет. І цей кашанет кидається на площадку 6-10 метрів від ігрока. І далі задача металеву кульку якомога ближче поставити до кашанету. Тобто грають дві команди, в командах може бути там по три чоловіка, по два чоловіка чи по одному. Гра, вона
проходить до 13 балів чи очків. Один шар рахується як один бал, який стоїть на якомога ближче до кишенета. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось.